придбай картину, допоможи ЗСУ. У музеї українського живопису виставили на аукціон картину дніпровського художника Тараса Триндика. Всі виручені кошти підуть на допомогу українським захисникам. Подробиці далі в сюжеті. Музей виставляє на продажу, на аукціон, ось цю роботу. Одна з найпоследніх, ця серія, це було перед початком війни, але вже була напряженка, все, вже танки вокруг України їздили. Тобто це одна з свіжих останніх робот. Дніпровський художник Тарас Триндик малює більш ніж 5 років у стилі напівабстракції, напівреалістичного живопису. Пише маслом та зображує, зокрема, природу. Зазначає, творить на одному подиху, адже навколо є чим надихатися. Художник зазначає, свої картини не називає. Каже, має бути простір для фантазії глядача. Є дуже багато місця, щоб людина став співучасником цієї роботи. Тобто він путешествував по цьому лісу, смотрел на эту луну или солнце, он думал. То есть здесь есть место для творчества. То есть в искусстве это очень важно, потому что когда картина идеалистически сделана, то есть там нет места уже для человека. З музеєм українського живопису, каже, співпрацює вже давно. І коли там запропонували долучитися до доброї справи, погодився і віддав картину на аукціон. Армія передовая – це вже як наконечник. Копья, как бы, но у него есть основа, есть тыловое обеспечение, экономика, состояние эмоциональное людей, настроение. Должно быть все совокупно, тогда будет очень хороший результат, тогда будет победа очень скорая. У музеї зазначають, переконані, знайдуть відгуку поціновувачів мистецтва. Ціна творчості – перемога. Стартують на аукціоні з майже 30 тисяч гривень. Це вп'ятеро менше за реальну ціну роботи художника. Долучитися до аукціону може кожен, адже він проходить онлайн. На офіційних сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Дедлайн – 10 квітня. Абсолютно всі 100% коштів будуть направлені на закупівлю необхідних там, тепловізорів, скажімо, там, кевларових касок. Бронежилетів, які, власне, будуть там з-за кордону закуповуватися і передаватися сюди. Та ця робота не єдина. На аукціон обрали ще з десяток картин художника, над якими він працював під час війни. Кожні 2 тижні виставлятимуть на продаж нове полотно. Ідея яка, що тоді була, бомбили наші міста, просто стирали з лиця землі, і, була, определенная тревога, но началось уже какие-то успехи, и сбивали самолеты, вертолеты. И вот я под этим впечатлением писал эту работу, что все-таки солнце, оно не зашло, оно есть, оно вот над нашими селами, городами, и все это состояние, оно временное. Скорейшие перемоги Украине бажают Виктория Вахрушина, Олег Радионов, Open News, телеканал «Відкритий».